жовтолиці розели, строкаті розели, гічки попугай називаються, бараганки, воротникові розели, лазурні попугайчики. Відрізнити одну породу від іншої пан Василь може за секунду, адже розводить папуг вже більше 45 років. Зараз у нього 50 різних порід, а всього цих екзотичних пернатих у вольєрах більше тисячі. Це навіть я зволив хвилястих попугайчиків. Потім, як дав Бог, що я по-серйозному займався ними, вони почали в мене розмножуватися, ось так пішла колекція. Дві пари, три пари, п'ять пар, 10, 50, 100, 200, 300. Ось так пішло. Чоловіка називають народним орнітологом, адже відповідної освіти пан Василь не має. Вирощувати птахів навчався самостійно. Постійно експериментує з селекцією. Ця строката колекція папуг дійсно вражає, адже в дикій природі їх можна побачити лише в Південній Америці, Африці та Австралії. До вольєрів пан Василь навідується щодня. Птахів потрібно годувати, а ще він з ними залюбки спілкується на їх особливій мові. По сусідству з екзотичними живуть і вже звичні для наших країв пернаті. Голуби у пана Василя з'явилися ще раніше за папуг. Починав, звичайно, з сільських голубів і так потихеньку виростав і голубі зі мною. На сьогоднішній час, тобто вже займаюсь, як кажеться, не селекційною аж роботою, а різними породами. Де що вдалося виховати, де що вдалося щось цікавого. Тут є й декоративні красені, і спортсмени, літуни. Тримаю такі голові, як якобіни. Ось бачите, ось різні кольори маю, чисто білі, строкаті, червоні, жовті. Ось такими голубами. Ось вони відносяться до декоративних голубів. А так само ось там є туркоти, павічі, дутиші, миколаївські високольотні голуби. А зовсім нещодавно в одному з вольєрів пана Василя оселилась і нічна хижачка – сова. Її знайшла жінка в Ужгороді, а коли дізнала, що на Закарпатті живе чоловік, який про птахів знає усе, передала сову сюди. Вона не літала, не ходила, вони її трохи відкачали, потім дали їм мій номер телефону. І жінка задзвонила мені, що Василь Осипович, ми говорять, що у вас є реабілітація. Так, можемо ми ту сову, як би, яким транспортом. Вони вдома тримали, а потім не знали, куди її віддати, десь кудись звертались там по Ужгороду. А потім так вийшло, що кінцевий результат, задзвонила жінка мені. Зараз собі вже набагато краще, тож цілком можливо, зовсім скоро вона повернеться у дику природу.